Привіт, Україно! Як зрозуміли з назви, основним героєм нашого сьогоднішнього відео буде наш газончик. І маніпуляції теж, я думаю, вказані в назві основні, які ми будемо проводити. А нюанси вже розповім у самому відео. Але перед початком хочу звернути вашу увагу на цікаву спільноту, яка зветься «Базарчик для мужиків». Це спільнота в Viber, де ви можете купити або продати будь-який товар чоловічої тематики. В даній спільноті ви знайдете інструменти, як електро, так і ручні, квадрокоптери, ножі для полювання та риболовлі, військова амуніція, автотовари та інші цікаві для чоловіків товари. Ну а тепер по самому газону. Значить, розповідати дуже багато чого є. Я думаю, буде цікаво для власників подібних авто. Значить, що у нас тут? В салончику у нас повний розгардіяж. Ну, чохли зняли на стірку, вже постирали, все нормально, поставимо. Отут у нас з спічечкою така проблемка сталася. Ось така. Юр, брось поки этот, можеш? Зможеш. Як цей, радіатор показати, той старий десь там біля бочки валявся. Значить, що у нас було? Машину як купували, була тут ось така хімія, якби радіатор був не заводський. Було випилена оця полка, щоб він став. Я не знаю навіть, що радіатор був. Ну, це скільки років відпрацював, якби все нормально. А потік, оце недавно на днях потік і залив мені тут пів кабіни тосолом. Ну, благо, що кран на пічку є, тому я її перекрив, все нормально. Це розібрали, подивилися, який радіатор, замовили і будемо встановлювати. Ну, це не суть та важлива, не основна тематика. Радіатор ось у нас буде, зараз покажу, заводський, такий, як повинен бути. Цінова політика середня, нам якби він особливо не принциповий, головне, щоб не тік. Тут ось трубки виходять як, ну, як повинні загалом. А зараз покажу старий, той, що потік. Старий ось був який. Не знаю, це не москвичовський, Юр. Я не знаю. Щось, ну, коротше, не суть то важливо, він трошки більший, і оце не влазив в місце, там хлопці, це попередні власники там вирізали, підрізали, він потік отут, ну, соти, коротше кажучи, потекли, і він такий гнилуватий вже, ми не стали паритися там його відновлювати і все інше, замінити на новий. Так, що по основній тематиці? Значить, хлопці, що проблема? Машину купували, головний циліндр гальмівний був старий. Один раз поміняли ремкомплект, там поїздили трохи, гальма знову пропали. Другий раз поміняли, на третій раз купили новий головний. Гальма були пару років. Також в один час відремонтували вакуумні підсилювачі, оці ремкомплекти мінялися. Отут оці кілечки, діафрагми, це все лайно там, що всередині. Знову пропали гальма. З нашого досвіду раджу вам, якщо у вас даний, ну, неважливо, циліндрик беремо там на щеплення, на гальма, неважливо на що. Якщо ви міняєте ремкомплект і він у вас довго не ходить, треба купувати новий циліндр в зборі. Така сама історія у нас була із циліндром щеплення. Теж ремкомплекти міняли, два рази нажав, воно потекло опять. Ну, коротше, парилися, дай Боже. Купили новий, забули про цю тему. Така сама тема і тут з гальмами. Звісно, будемо все покажемо вам, щодо чого. Зробимо за кадром і вже розповімо. Про прокачку гальм, я думаю, не будемо ставити акцент, як це робиться. Є відоси на Ютубі, якби там нормальні, якими ми самими будемо користуватися. Ну, я маю на увазі, з чого починати там, бо я не пам'ятаю, який контур перший, який другий і все інше, колесо, і пішло-поїхало. Просто акцент робимо на заміні. Також знімемо, як знімемо вакуум, Юра ж один уже міняє, і другий теж будемо міняти. На ГАЗ-53 буде трошки дешевше, тому що вакуумний підсилювач тільки один, буде дешевше вам міняти, якщо така проблема є. Чому також міняємо? Тому що колеса всі сухі, а гальмівна рідина уходить. Уходить, і я вже один чи два рази доливав, тобто як варіант, як минулого разу, вони були всі всередині, а тут як діафрагму розбираєш, всередині рідина накопичується, тобто ці циліндрики пропускають рідину вже на діафрагму.
Скажете, можна купити отакі циліндрики? Можливо, десь і можна, але не у нас. У нас продаються оці без самого вакуума і без цієї верхньої частини. Голий оцей циліндрик, а тут же ж в ньому теж там поршеньок такий ходить, який стирається, підтирається, робоча частина. А ціляком вони продаються вже, ну якщо разом з вакуумом, от ціляком вже продаються, скажімо так, по-людськи повністю в комплекті. Тому що отут, отут теж робоча частина, яка винашується і зношується, і її теж треба замінити. Ну а чим я її заміню, якщо в мене там все, скажімо так, отам все капеться, чим його міняти? Тому там і ціна якби не дуже і дорожча, і виходить повністю вакуум в зборі, ніж сам циліндр. Тому взяли оце все в зборі, знімемо, поставимо, прокачаємо гальма і подивимось, що вийде. На даний момент до заміни гальм, перший качок взагалі немає, другий десь, третій вже більш-менш, але рідина уходила казна куди. Ну, я думаю, ми от подивимося на відео, розберемо один із них, оцей, ну, вони ж все рівно на металолом підуть уже по-любому. І подивимося, що там всередині. Ну, я підозрюю, що рідина повинна бути або в цьому, або в тому. Ну, на який контур пропускає, невідомо, що якби точно. Так, що скажеш? Підходить чи ні? Йо. А там чистенько? Ну, флянчик, да. Ну, щоб ж воздух це ж не підсасувало, не втрачало. Ну, щоб цього, знаєш, окисі не... А, ні, нормально, мідяха там, да? Там мідяха, все нормально. Ну, коротше, робимо всі маніпуляції, точніше Юра робить, а я дивлюсь. Чи я зараз, в принципі, печкою буду займатися, ще, да? Міняти там патрубки, печку ставить, промить то этот. І соберемося, прокачаємося і вже покажемо, що у нас вийшло, і досягли ми результату того, що бажали, чи ні. Тому що, ну, зазори на колодках, там все інше, все там у нас пісенька, вона у нас не проїжджає мільйон кілометрів. Тобто, коли все нормально працювали, гальма у нас були, да? Пам'ятаєш, як от це тоді, як ми колодки попідводили. Ну, як все поміняли, тут ремкомплекти поставили. Во-во, з першого разу там на півпідалі вже блок стояв, а потім все гірше і гірше. Ну, ми якби таке, а вже доїздились, що зовсім немає чим гальмувати, як то кажуть. Так, значить, по салончику печку поставили, все нормально, ціленько, не біжить, не тече, прокачали систему, ну, нормально, пробок немає, все. Добре, чохли вже за кадром поставимо, бо не вистачає трошки часу. Тепер по цим всім маніпуляціям, які ми робили. Юра, йди сюди, пожалуйста. Які ми робили з машиною. Значить, спочатку... Ні, та куди залазить? Розказують, якщо я щось забуду. Спочатку підводимо колодки. Як підводиться в двох словах? Зараз. Що спереду, що ззаду, принцип однаковий. Оці ексцентрики, ну от ми крутили тільки їх. Взагалі-то крутяться і ось ці, там це, по-моєму, низ якби розводиться, але ми розводили оцими, і спереду, і ззаду аналогічно. Підонкрачуємо колесо, один прокручує, другий лягає, головка на 19 крутий ексцентрик в одну чи в іншу сторону, поки починає клинити, там вже регулюєте це все діло. Це ми так виставляємо зазор на всіх колодках, щоб був же ж мінімальний, щоб у нас не було втрати цих циліндриків оцих над натиску, поки нажмеш, поки це і все воно це діло. Далі, прокачуємо систему. Прокачуємо спочатку гідропідсилювач, вакуумний підсилювач заднього контуру, потім колеса ці праві задні, ну дальні, виходить, від контура дальні. По трубкам. По трубкам дивимося. І ближній. Потім передній контур, дальнє від контура колесо ліве переднє і ближнє праве переднє. Прокачуємо яким чином? Беремо бутилочку з жидкістю, надягаємо трубочку ось цю, ну, на прокачку. Вставляємо в бутилки, там теж повинно трошки бути рідини, щоб повітря не підсасувало. Відпускаємо трошки цей, як його взагалі, не штуцер, як його правильно? Я не знаю. Як він називається, пане, помніш? Болт прокачки. Ну, болт прокачки цей, ну як він, чи так він і називається. Ну, греть з ним. Отпускаємо трошки, щоб жидкість пішла.
І один тримає цю пляшку з шлангочкою, а другий прокачує, прокачує, жидкость буде йти, йти поки там бульбашки. З повітрям, да, поки повітря не закінчиться, закінчилось повітря, держимо лапку цю, педаль, гальм, зажимаємо, знімаємо шлангочку, переходимо до іншого. Це не все. Добавляти. Да, і не забуваємо рідину додавати же ж в бачок, бо вона швидко уходить. І цей. Так само і з колесами, так само і з вакуумниками. Так само все це все діло прокачувалось. Так, тепер по машині не наче все, да? Все, так. Да, тепер все, що ми досягли? Сядь по цей, ну нажмеш перший раз просто, покуди там педаль. От з першого разу ниже з середини, десь на 30%, грубо говоря, да? Ну от на 30% ходу педалі упирається педаль після першого натиску. Нажимай второй раз. Уже вище середини, а третій? А все. А третій, а, третій вже буде. Вторий. Ну з першого разу клин колес є. Ми зараз цей продемонструємо, поки батько розвернеться там цей. Ми ж покажемо вакуумні ці підсилювачі. Тік у нас оцей. Оце, це на передній контур. Це на передній контур. Ну да, жидкость є, зараз сведусь. Жидкость, он потеки є. І ви, ну ось, що сама рідина, короче, тут присутня. І ось самі потеки, це ж він так стояв, ось донизу текло, бачите, ось бруд. Ні-ні-ні, ну отак. Ні, ну ось весь грязний, все. Ну, а, ну брудний ось знизу, весь чорний, оце він тік, ну це ми як його відпустили, це ж він потік. І, ну це ж ми як знімали, воно так потекло, Юр, а всередини ж видно. Ні, ну воно ж видно, все, по ямці. Ну коротше, один протікав. Той не протікав нічого, але все рівно ми їх викинемо на металолом. От колись щось тут було, коротше, ось дивись, теж якась іржа, але ну таке діло. Ну все рівно ми їх утилізуємо. Та що там, батько, вже готовий. Так, мені з тої сторони ж на останній. Ну так, стой буде, там, в принципі, отсюда буде, нема різниці. Так. Да. Підожди, де він вже ж тормозить буде. Та яка різниця? Зараз подивимося. Ну передок, підожди. Передок юз видно. Задок правий видно теж. Да, ось диви. Два сліди є. З цим мікрофоном, блін. А ну. Все, звідсилявся. Ну, то, ну, це. А ось видно дві дорожки, так видніше. Та ні, він стоїть на місці, он поїхав тут. Що він хоче ще раз чи що? Що, ти ще хочеш? А, чехли, щоб надіти? А, ну, в принципі, а, це ж він поїхав закрив. Ну, дивись, є юз, ось. Ну, так. Ось передка, ну, юз, дивись, один. Якраз, оскільки він їхав, дивись, на всю машину, виходить, передок, ти бачиш? На всю машину, ось. А, ну, рівна ця, так? Ну, рівно, так, да, ось рівна там начали, і тут начали, і поїхало. І тут так ззаді, так там. Ну, коротше, нормально, всі чотири, виходить, ну, всі осі нормально тормозять одинаково. Ти ж один раз ж нажав, і воно вперлось, і все, так? Да? Ну, ось і все. Дивіться, на рахунок прокачки. Можете качати, як хочете, може десь якби щось і невірно. Ну, ми десь знайшли в інтернеті, десь щось подивилися, і середнє значення знайшли. Ми розказали... Ні, нічого толкового ми в інтернеті не знайшли, щоб суперкупити. Ну, коротше, ми розказали те, як ми зробили. Один в один, правильно? Так. І результат ось, один качок, тормоза, тормоза стоять. Да. Ну, хай вона, звісно, вона пуста, але її пустої 4 тонни. До, всякому випадку, до ремонту перший качок був 0, другий десь-десь, третій вже більш-менш. Але навіть такого ж заштопоріння колець, як зараз, з першого разу, не було. Буду сподіватися, що... Довго воно це все діло пропрацює в такому плані, я маю на увазі по часу. Плюс рідину, ту, що, яку ми прокачували, хлопці, ми не заливали її назад, ми заливали свіжу в бак. Ну, тобто, можна сказати, трошки таке, поміняли. Трошки поміняли, да, там така мачмала бігла. Ні, ну, страшна. Ну, він новою бігся, і він, ну, да. Все одно він замінив стару. Да. І тож, підсумуємо тим, що, як я і казав, на початку, що ремкомплекти на всі циліндрики, неважливо, на робочі, на головні. От, я ж кажу, буквально 2-3 рази і треба купувати новий циліндрик.
А це діло, ось раз, це... Два-три рази, оце новий, раз ремкомплект, і викидують їх потім нахід. Ні, ні, Юр, ні, ну, з 90-х годів, Юр. Та все одно. Ні, ні, два-три рази можна міняти, мені кажуть. Ну це дивиться, надо. Ну дивись, ми новий, новий тормозний поставили, все, тьфу-тьфу-тьфу, він уже скільки, по-моєму, два года вже. Два года, по-моєму, як мінімум. Ну яка ранця, роки йдуть. Ну так. Так само історія з цими підсилювачами, теж ми з ними гралися. Задовбали вони нас, і ми з ними перестали гратися. І гальма, ну у нас таких гальм не було. Було так, перший раз натискаєш, другий більш-менш, а от зараз бомба. Ну як тоді ми поміняли, зробили, були з другого непогані. Ну з другого. Другого, ну, з першого не було. Ну так отож. Ну як з першого були, ну такі. Ну отож, а зараз з першого разу, якби нормальні гальма, все. Все, хлопці, на цьому завершуємо. Ну, як казав, що ми не будемо показувати, не будемо розказувати, як воно качається. Ну так, в двох словах розповіли. Я думаю, хто буде займатися цим питанням, зрозуміє, за що ми мали на увазі. І, в принципі, ми так зробили, ми все розповіли так, як ми робили, і воно спрацювало. Я думаю, і у вас спрацює теж, якщо нагальна потреба, якби у вас буде в даних маніпуляціях. Все. Ну, добре, що вийшло. До побачення.